Слов'янська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста опікується наразі майже півсотнею одиноких громадян, які потребують медичної допомоги. З них понад 10 – хворих на туберкульоз. Це, так би мовити, звичні турботи за усіх часів. Та в умовах нинішніх до них додаються і інші. Ми оказали допомогу, гуманітарну допомогу в виді медикаментів школі-інтернату міста Ніколаївки номер 7, школа-інтернат номер 1. Обратились к нам за допомогою гуманітарної в виді медикаментів. Це теж було оказано. Донецька обласна організація Красного Креста відправили гуманітарний груз в виде перевязочных материалов, медикаментов, более чем на 29 тысяч гривен. В Славянск, да, это получила наша славянская больница Ленина. После боев на Семеновке мы оказали гуманитарную помощь в виде медикаментов, перевязочного материала, это Николаевской больнице. Червоний Хрест, як і за радянських часів, існує за рахунок пожертвувань та добровільних внесків. Утім, медикаменти – лише частина того переліку нагальних потреб, з якими звертаються у товариство. Взуття та одяг, постільна білизна і засоби гігієни, памперси і дитячі суміші для годування. З цим зараз найбільше проблем у багатодітних родин. Зокрема, й у будинках сімейного типу. Дітей, яким власні батьки відмовили у любові з перших годин життя, узяла під батьківське крило родина Сербіних зі Святогірська. Сім'я Сербіних – це багатодітна сім'я, у нас дом сімейного типу. Вона забрала всіх діток із дитячої лікарні. От у неї на сьогоднішній день більше 30 діток, які нуждаються і в памперсах, і в смісях, в дитячому питанні. И в постельном белье. Вот то, что мы могли, то, что у нас было, как бы мы оказали и памперсы, и передали и смеси молочные, постельное белье, 4 комплекта передали. Вот, как бы. Но этого мало, я так понимаю? Этого мало, конечно. По Короленко, это детский приют, который детки с неблагополучных семей, центр реабилитации деток, там нуждаются и в обуви, и в постельном белье. Вот обратились, именно просят для мальчиков и для девочек где-то, ну, у них меняется ситуация, каждый раз может быть кто-то, кого-то забирают в семью, кто-то опять появляется, поэтому в пределах 30 человек это те детки, которые находятся в этом центре реабилитации. И они нуждаются в обуви, куртки, ветровки им нужны, то же самое постельное белье нужно. Вот, то, что озвучили, в чем нуждается этот реабилитационный центр. Также медикаменты, трусики, маечки, это все нужно деткам только, ну, как бы, возраст от 6 до 17 лет. Кажуть, у скрутну хвилину виявляється сутність людської душі. Істинність життєвих пріоритетів загартовується і в годину важких випробувань для землі Слов'янщини. Та простягнути руку допомоги ближньому не так вже й важко. Головне – бажання поділитись зайвим рушником чи простирадлом, дитячим взуттям чи одягом, з якого ваші діти виросли. У нас є адреса, є списки цих діток, хто нуждається. Можете не сумніватися, що це попаде іменно туда, по предназначению, те, кто нуждается, можете обратиться по телефону или по адресу к нам. Мы направим вас, если вы сами захотите оказать помощь той или иной семье. Усім, хто має можливість допомогти, адреса і телефон у Слов'янську. 2-48-20, площа Жовтневої революції, 2А, у будівлі Центральної бібліотеки, Слов'янська, міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста.